За кошти Європейського Союзу 10 населеним пунктам Новоселицького району передали комп'ютерне обладнання, яке встановлять в інформаційних центрах, створених місцевими радами. Центри допомагатимуть рятівникам проводити рятувальні заходи під час повені на річці Прут. Завдяки комп'ютерним програмам та автоматичному зв'язку незабаром запрацює єдина система оповіщення населення про повені. Європейський проект зобов'язав сільських голів найближчих 7 років нести відповідальність за справність електронного обладнання. У Новоселицькому районі створені 10 інформаційних центрів у сільських радах. У центрах розпочинають облаштовувати єдину систему зв'язку між населеними пунктами. Якщо в районі знову трапиться повінь, як це було у 2008 і 2010 роках, ймовірно, штаб з ліквідації наслідків знаходитиметься в райдержадміністрації і він матиме онлайн-зв'язок з усіма населеними пунктами у долині річки Прут. Триває робота з фірмою, яка буде забезпечувати встановлення гучномовців, сирен, а так також цей комп'ютерний мережі, який надасть можливість зв'язка серед цих населених пунктах. У селі Боянах до інформаційного центру увійшли аж 17 волонтерів. Як правило, це молоді чоловіки, які готові боронити рідне село від стихії. Коли дізналися, що в центрі будуть усі засоби, щоб протистояти повені, погодилися без роздумів. Сільські голови радіють, що мають у селах фактично власну службу з надзвичайних ситуацій. Согласно решению сессии, значит, у нас создан центр, есть руководитель центра, руководитель и заместитель. Значит, эти люди, значит, они занимаются этой работой. Відповідає за реалізацію проекту підвищення безпеки життєдіяльності в долині річки Прут Новоселицька райдержадміністрація. Виконавці проекту передали у сільські ради першу партію комп'ютерної техніки. Дійшли до фази завершення проєкту, як було сказано. В принципі, ми зараз приступили до вручення оргтехніки, яка забезпечить інформаційні можливість спілкування в більш такому сучасному стані. Ми як партнери проєкту, ми будемо і в подальшому сприяти в розвитку цього проєкту і будемо все робити, як депутатський корпус, для того, щоб цей проєкт завершився в правильному і кінцевому результаті. Незабаром після проведення тендерів сільським радам передадуть ще більше засобів для проведення рятувальних заходів: легкосплавні моторні човни, помпи, генератори, бензорізи. Всі волонтери будуть їм надані спецодяг, який так же само буде забезпечувати після тендерних процедур. За кілька тижнів фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій розпочнуть навчання волонтерів. Їх навчатимуть взаємодії з рятівниками і надання першої допомоги населенню під час повеней. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.